235 кілограмів героїну в цеглах. У такий спосіб міжнародне злочинне угруповання намагалось переправити наркотики через Україну до Європи. Отримавши інформацію про підозрілу партію будматеріалів з Ірану, поліція перевірила цегли, в яких знайшли героїну аж на 10 мільйонів євро за цінами чорного ринку. Дилерами виявилося 7 чоловіків, раніше судимі – громадяни Туреччини та Молдови. Внаслідок спецоперації вилучено 235 кілограм героїну на суму більше 10 мільйонів євро. Затримано 7 осіб, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Для прикриття своєї схеми злочинці навіть створили підставні будівельні компанії, орендували склади в Молдові, куди завозили товар у цеглі, десертували та відправляли далі в ЄС. Наркотики відправляли по Каспію з іранського порту Бендер-Ензелі до Астрахані, звідти до Харківської та Сумської області, а після трьома шляхами, в тому числі через Одеську область, перевозили в Молдову. Силовики заявляють, що зароблені гроші спрямовувалися на фінансування терористичних організацій. Усіх фігурантів затримано. Вони нестимуть відповідальність за незаконний обіг наркотиків у складі організованої злочинної групи та контрабанду героїну.